У Румунії триває другий день Чорноморської конференції з безпеки міжнародної Кримської платформи. Про те, як проходить конференція, у ефірі телемарафону «Єдині новини» розповіла заступниця голови Центру оборонних стратегій Аліна Фролова. Вітаю вас, пані Аліно. Добрий день. Сьогодні другий день Чорноморської конференції. З безпеки участь беруть у ній представники понад 50 країн. Які настрої учасників? І як змінилася взагалі атмосфера переговорів за рік повномасштабної війни, хочу запитати. Вчора в нас був перший експертний день, і в нас з'їхалося близько 70 експертів з усієї Європи, Сполучених Штатів, Канади, України, Румунії, звичайно. І можу вам сказати, що в експертній спільноті взагалі не обговорюється, скажімо так, право України на звільнення Криму, не обговорюється необхідність деокупації Чорномор'я і вибудови нової конфігурації безпеки. І це вже є зрушення, тому що багато з цих експертів, вони є радниками своїх урядів. Ми знаємо, що декілька урядів вже зайнялося тим, що вони формують свою позицію, свою політику стосовно Чорного моря. Сьогодні в нас буде політичний день, тож дуже важливо заяви політиків, які будуть. Але нашою головною метою є, скажімо так, перейти від слов до діла. Ми хочемо, щоб НАТО, ЄС, Сполучені Штати, Канада, Велика Британія сформували своє бачення своєї присутності в Чорному морі. Тому що ми потребуємо коаліції, ми потребуємо нормалізації і стабілізації безпекової ситуації в регіоні. Для наших глядачів, можливо, не всі розуміють повністю, що відбувається, якими є завдання конференції, на які результати можна очікувати, ну і якщо можна коротко, які глобальні завдання Кримської платформи взагалі? Ця конференція є другою великою подією в межах Кримської платформи після саміту. Вона організується спільно Міністерством оборони Румунії, України, Міністерством закордонних справ України, Румунії і Центром оборонних стратегій. І як завдання ми собі ставили саме політичну мету прикувати увагу світу до Чорноморського регіону, тому що, власне, агресія в Чорному морі і така поведінка агресивна Росії стала можливим, тому що регіон знаходився поза увагою ключових гравців НАТО, Сполучених Штатів. В нас, на жаль, немає активної коаліції чорноморських країн. У нас є зацікавленість регіональних країн, таких як Польща і Балтійські країни, в присутності тут, але немає механізмів, які би надавали можливість підтримувати Україну, підтримувати безпеку чорноморських країн. Тому, власне, конференція призначена для того, щоб ми почали цю розмову і щоб ми вийшли на формування таких політик. А формування політик буде означати, що це буде трансформуватися в військову присутність, в економічну присутність, в допомогу з розмінування Чорного моря, в допомогу транспортування Чорним морем. Наше завдання – розблокувати порти і розробити план, як ми будемо себе поводити після фізичної деокупації Криму і яким чином ми будемо захищати регіон. Хочу запитати, ну, навряд чи доречне питання про учасників з боку Росії, але чи має місце російське лобі на сьогодні? Чи відчуваєте ви вплив? Ні, тут немає жодної присутності росіян. Ми не бачимо поки що присутності якоїсь російського лобі. А поки ми спілкуємося там із політиками, із експертами, які абсолютно підтримують Україну, розуміють контексти, різні контексти. Це не означає, що нам не потрібно доносити інформацію, тому що все ж таки кожен знаходиться в своїй інформаційній бульбашці. Нам треба давати аргументи, нам треба давати підтверджуючі документи, нам треба допомагати. Українські експерти, наприклад, розробили своє бачення такої безпекової конфігурації, тих кроків, які можуть бути здійснені різними державами і гравцями в регіоні. Ми будемо презентувати сьогодні таке бачення, ми будемо доносити його до політиків. Я абсолютно впевнена, що частина цих кроків піде під реалізацію. І, пані Аліно, буквально два слова, мало часу залишається. В сучасному світі, який вже не такий уже і великий, і постійно страждає від усіляких економічних рецесій, політичних дій різних політичних постатей, яка доля, на ваш погляд і на погляд учасників конференції, чекає на Чорноморський регіон, чи вона оптимістична? Ну, ми бачимо, що Чорноморський регіон, на жаль, став визначальним для європейської безпеки. Да, і те, що на нього не звертало уваги, призвело до того, що його фактично могла окупувати агресивна держава Росія, яка розмістила і ракети великої дальності, і, можливо, ядерну зброю в Криму, яка проєктує свій вплив на Сірію, на інші країни саме з Чорного моря.
Тому вже у всіх є розуміння, що регіон не може бути поза увагою. Ми, звичайно, маємо пройти досить довгий шлях до того моменту, коли ми побачимо регіон це абсолютно безпечним, але як мінімум ми можемо сформувати ту коаліцію, яка зможе захистити інтереси мирних чорноморських країн і утримувати баланс в Чорному морі. Пані Аліно, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час і, звісно, за ту роботу, яку ви робите. Це Аліна Фролова, заступниця голови Центру оборонних стратегій, заступниця міністра оборони у 19-20 роках, одна з організаторок заходу. Дякую вам. Дякую. Також про те, у чому особливість цієї події, ми запитали у власного кореспондента «Укрінформу» Василя Короткого, який зараз перебуває у Бухаресті. Повномасштабним вторгненням в Україну Росія зруйнувала всю систему безпеки в Чорному та Азовському регіонах, і тому очевидним є необхідність напрацювання нової візії та стратегії, як реагувати на цей виклик, те, яким буде майбутня конфігурація системи безпеки в регіоні. Сьогоднішня конференція, перша безпекова конференція в рамках міжнародної Кримської платформи, і є спробою напрацювання такої візії. Важливим є те, що Захід є результатом роботи цієї Кримської платформи, і те, що Україна, як організатор цієї конференції, спільно з Румунією, тримає в полі уваги ситуацію в регіоні, питання окупованого Криму і необхідності його деокупації. Перший день конференції, який відбувся вчора, мав експертний характер. Відбулися експертні дискусії, також було презентовано дослідження, так званий нон-пейпер, про те, як має виглядати регіон і його система безпеки в майбутньому. Один з пунктів цієї стратегії, цього напрацювання, дослідження є те, що НАТО має посилити свою присутність у регіоні. Зокрема, шляхом створення нового командування, наприклад, це може бути умовне NATO Black Sea Command. Також НАТО має посилити свою військово-морську присутність, зокрема, це можуть бути спільні патрулювання, це може бути місія з розмінування тощо. Сьогодні другий день має урядовий вимір. На ньому присутні міністр закордонних справ, міністри оборони, інші високопосадовці, а також керівники міжнародних організацій. Зокрема, очікується заступник генсека НАТО Мірча Джоане. І урядовці сьогодні будуть обговорювати вже ці напрацювання експертні, висловлювати своє бачення того, якою має бути система безпеки в регіоні.